YouTube-канал дитячі аудіокнижки українською. Веселий Ледар Клаттермас. Турбьорн Ергнер. Жило на світі мишеня, що звалось Клаттермас. У гості без запрошення він міг прийти до вас. Найбільший ледар в світі ніколи не робив, лише співав і танцював, проте чудово жив. У лісі всі звірята припаси запасають, а в Клаттермасовій норі нічого геть немає. Але ж це Клаттермаса нітрохи не турбує. Завжди знайдеться, хто його охоче нагодує. До будь-якої хати він може завітати, і скрізь його приймають. «Ура!» – кричить наш Клаттермас. «Я дуже радий бачить вас, бо з голоду вмираю!» Він за столом і їсть, і п'є, співає і жартує, а потім всіх на двір веде і весело танцює. Він може танцювати підряд 100 000 днів, і беззупинний чують всі його веселий спів. Таке веселе мишеня, ледаче безтурботне, але нема чого йому ходити до роботи. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.